Електрична напруга між містянами та мерією. Черговій сесії Одеської міськради передував мітинг за зниження тарифів на електроенергію. З невдоволеннями на Думській зібралися мешканці будинків на вулицях Сахарова 16 і 16А та Марсельський 60. Вже не перший рік через недбалість компанії-забудовника новобудови передали їхнім власникам, так би мовити, не зовсім укомплектованими. Договір у власників квартир на постачання електроенергії є, однак з ним не все так просто. За послугу людям доводиться сплачувати за кіловат електроенергії не 1 гривню 68 копійок, як звичайні містяни, а в 2,5 рази більше, по 4 гривні 28 копійок, як повноцінне підприємство. Нам уже с 2014 года обещают подстроить под станцию. Уже даже сессия была, на которой было принято решение о выделении 17 миллионов для постройки под станции. Это только для нашего дома. Представитель УКСа Панов, он разводит руками. Они не могут повлиять, потому что есть облэнерго, они монополисты, и они устанавливают расценки на свои услуги. Людей как грабили. По тарифам так и грабят. Свет 4,25. Куда дальше молчать? Сколько можно молчать? Людей просто грабят и грабят. Но пора уже к нашим представителям, за которых мы голосуем. Мы выбрали Труханова мэром, он наш представитель. Но пора ему включаться. Сколько можно молчать? Вы видите, что происходит. Люди пришли мирно, просят, пожалуйста, мэр, выйдите, Геннадий Леонидович Труханов, выйдите к народу, послушайте. И в итоге что? Даже людей с паспортом не пускают в наше здание. Міський голова до мітингувальників вже традиційно не вийшов, але розібратися з проблемою вирішили заступники мера. Вони у свою чергу пообіцяли приїхати до забудовника та розібратися з умовами договору. Завтра в чате напишут, во сколько будут, заранее. Будет Михаил Ильич, подъеду я, будет глава районной администрации, возьмем с собой сотрудников Соблэнерго, которые непосредственно этим занимаются, чтобы могли рассмотреть это все комплексно. Если вам интересно, мы завтра возьмем с собой те тома переписки, там ящики уже, понимаете, их на автобусе туда везти надо, чтобы показать нас, то есть это действительно острый очень вопрос. Будинки досі підімкнені до електростанції забудовника, до так званих будівельних кабелів. Тож такі умови не просто б'ють по кишені, але й стають загрозою життю мешканців. Одесити розповідають, що скачки напруги вже не раз ставали справжньою загрозою їхньому майну. У нашому будинку вже 2,5 роки проблеми зі світлом. І минулого року у нас була пожежа. У нас вигоріло 18 етажів будинку. Але ніхто так і не вирішує проблеми з електропостачанням нашого будинку. Тобто місто прийняло будинок на баланс, все гаразд, але нам не під'єднане постійне світло. Ми платимо промисловому тарифу і під'єднані від будівельного майданчику. Від чого у нас постійні перепади напруги, постійно вирубає світло. И, відповідно, від цього всі проблеми. Два года стоял готовый дом, он не сдавался. Причина в УКСе нам озвучивали о том, что нет постоянного электроснабжения. То есть два года дом просто стоял готовый. Каким-то чудным образом 1 апреля УКС подписал сдачу нашего дома, и мы уже получили право собственности наших квартир. Вот. Теперь ситуация следующая. С 1 апреля до сих пор нас не перевели на постоянное электроснабжение. Поки люди залишаються з проблемою сам на сам, сподіваючись, що взимку все буде добре, на Думській площі продовжують думати, на кого перекинути це питання. Втім, за словами мерії, покращення для мешканців цих будинків буквально почнуться вже завтра.